9 листопада відзначають Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Впереддень професійного свята у залі урочистих подій міста лунали слова вдячності творчим людям, тим, хто несе культуру слова і культуру духу до кожного серця. Їх діяльність вимагає самовідданості, творчої наснаги та невичерпної енергії. Вітав мистецьку спільноту заступник міського голови Олександр Ленкевич. Кожен славочан причетний до сьогоднішнього свята, ну, перш за все, це тому, що саме ви, шановні колеги, зробили традиції, культурні традиції міста Славутича, їх творите і примножуєте їх. Хотів би привітати всіх тих, хто долучається до творчих заходів, мистецьких заходів, які проводяться в відділом культури, національності та релігії, кіноконцертним комплексом, школою мистецтв в величезному об'ємі. І хотів би побажати всім, всьому Славутичу долучатися до цих заходів і примножувати їх. Зі святом, шановні колеги, зі святом, я вас дуже люблю. З нагоди свята грамотами Київської обласної державної адміністрації та подяками міського голови відзначили кращих працівників культури. До привітань долучилася начальник відділу культури, національностей та релігії Ніна Баришевська. Поняття культури, воно дуже загальне. Коли піти до тлумачного словника «Даля», то там таке загальне поняття, що це комплекс соціальних, художніх, там, мистецьких і так далі. Ситуація це дуже якось глобально все. Коли заглянути у нашу Вікіпедію, там теж приблизно таке саме. Взагалі культура – це поняття, яке об'єднує в собі і якісь чисто внутрішні людяні риси, якісь зовнішні фактори і, звісно, ті установи, об'єкти, проекти, які входять у цю категорію. І мені особливо приємно, що зараз в цій залі зібралися люди, які настільки гармонійно поєднують в собі і внутрішні якості, культуру спілкування, культуру взаємовідносин, внутрішню культуру, стиль, образ, який вони несуть в собі, воно поєднано. І поєднано воно з професійним вмінням донести до свого, до учнів у школі мистецтв, до читачів у бібліотеці, до глядачів у залі, до людей, які відвідують краєзнавчий музей. Поєднано воно тим, що ця енергетика, потужна енергетика серця, яка виходить з наших славутичських культурних працівників, вона напрочуд збігається з їх професійними якостями, напрочуд збігається з внутрішньою красою і духовним багатством. І я хочу в переддень працівників культури і аматорів народного мистецтва сказати, що я дуже вам вдячна всім за те, що ви в нас такі є. Тому що якби вас не було, то в цьому місці культура була, але вона була б другою. А зараз вона саме така, яка потрібна, і тому місто Славутич, воно завжди попереду планети всієї саме в цьому напрямку. Тож я нас всіх вітаю з професійним святом. Ніна Баришевська відзначила грамотами тих, хто щодня працює над наповненням культурного життя славутичан. Також відзначили служителів культури і представники колективу «Атомремонтсервіс». Своєю плідною працею та силою духу ви звеличуєте рідну Україну, примножуєте її успіхи і досягнення. Культурні досягнення та традиції – це скарб, яким треба вправно скористатися. Тож, збереження культурного спадку і шанування своїх видатних земляків може стати для нас усіх не тільки приводом для пишання, але й запорукою подальшого культурного розвитку та творчої наснаги. Щиро вдячні вам за сумлінну працю. Свято пройшло у теплій, дружній атмосфері, а створити ауру гарного настрою допомогли виступи викладачів дитячої школи мистецтв та аматорів музичної творчості. Небо большой и звездно-снежный, как
все мы здесь сегодня собрались. Начнется купол неба большой.